Я сижу уже месяц без роботи, зарплату мені не доплатили. Чого ожидати далі, не знаю. Без заробітку через карантин залишився Олександр, офіціант із Дніпра. Коли кафе, у якому він працював, зачинилося, роботодавець запропонував тільки одне – відпустку за власний рахунок. Щоправда, дав надію – на декілька тижнів, доки карантин не сплине. Со временем, через неділю-дві, сообщили о том, що карантин продлили. І попросили написати заявлення на увольнення по собственному желанню. А от із Володимиром, працівником мережі фастфуду, роботодавець взагалі не панькався. Тільки-но почався карантин, негайно змусив чоловіка написати заяву на звільнення за власним бажанням. Тепер Володимир змушений жити лише на пенсію за інвалідністю. Просто мене обідно, що мене принудительно взяли, уволили. А потом это через неделю я забрал трудовую книжку, что мне попросили заяву написать на неделю раньше. Дніпропетровська область стала одним з лідерів по безробіттю під час карантину. На сьогодні на обліку в центрі зайнятості 7,5 тисяч мешканців регіону. Найбільше людей, які втратили роботу у Дніпрі, Кривому Розі, Новомосковську та Кам'янському. Середній вік тих, хто опинився на межі виживання, від 35 до 45 років. Цей період в 19-му році до служби зайнятості звертались десь 250 осіб, то починаючи з початку дії карантину, і ця цифра у нас на рівні витримується, то це вже більше ніж 650 осіб щоденно звертаються до служби зайнятості. Під час карантину стати на облік можна дистанційно, наголошують у службі зайнятості. Для цього необхідно завантажити на сайті заяви про надання статусу безробітного та про призначення допомоги. Заповнити їх, відсканувати та надіслати на емейл будь-якого центру зайнятості, незалежно від місця проживання. Оригінали документів слід подавати впродовж 10 днів після карантину. Зараз тим людям, які втратили роботу, які звільнились, припустимо, з останнього місця роботи за власним бажанням в період карантину, вносяться зміни, і таким людям виплата допомоги по безробіттю буде призначатись з першого дня реєстрації в службі зайнятості. Одночасно безробітні штурмують і сайти пошуку роботи. За даними одного з провідних рекрутингових веб-ресурсів, кількість запитів підскочила у кілька разів, а от ринок вакансій навпаки зменшився. Вакансії во время карантина сократились практически в два рази, тому що зараз во время карантина бізнес знаходиться на такій паузі і чекає того, що буде відбуватися далі. І, звісно, в таких умовах активно шукати нових співробітників ніхто не стане. За місяць карантину кількість безробітних в Україні значно зросла. Наразі без роботи майже 3 мільйони українців. Це найвищий показник за останні 15 років. Такі дані наводить торгово-промислова палата. Найперше без робочої сили зосталися ті сфери, діяльність яких обмежили в карантин. Також роботу втратили працівники, які не змогли добиратися на роботу через зупинку пасажирського сполучення. Дар'я Пшонична, Олександр Вернигоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».